Понад 10 тисяч спортивних голубів, 8 у Сєвєродонецьку та 2 тисячі у Покровську напередодні випустили в небо. Їх привезли члени спортивної федерації голубівництва Румунії. Разом з птахами вони подолали шлях більше ніж 1000 кілометрів, аби підтримати жителів Донбасу. Тепер голуби полетять по своїх домівках у різні куточки Румунії. Захід відбувся в рамках договору про співпрацю між Федерацією голубиного спорту України та спілки професійних голубоводів Румунії. Голуб міра раді міра на Донбасі. По таким лозунгам ми приступили ко многим акціям випуску голубей на наших виставках і ярмарках по всій Україні. І Сєвєродонецьк это был первый город, где мы предложили именно такой выпуск голубей. И первая акция была это на нашей выставке еще весной.